Після ракетного обстрілу минулої середи, да, були тяжкі наслідки. Я майже 2,5 доби, 3 доби ночував на роботі, тому що в мене вдома не було ні світла, ні електрики, ні отоплення, нічого не було. Коли нам включили світло, люди почали йти сюди, вони зрозуміли, що у нас є світло, можна підзарядитися, можна попрацювати. Ніхто не втратив надію і всі працювали. Було тяжкувато, але всі друг друга підтримували. І це, я надіюсь, це дуже хорошо. Наразі ви бачите, що у нас йде чемпіонат світу, як і по всім країнам. Ми маємо можливість транслювати, ми не можемо позбавити фанів цього моменту. Ми можемо транслювати, у нас генератори є, у нас є світло, у нас є все. І якби ми завжди раді бачити всіх фанів, щоб вони трішки відволікалися від нашої ситуації і насолоджувалися цим футбольним святом. Любимий гравець Мбаппе на цьому чемпіонаті він на 2 іграх забив вже 3 м'яча. На цьому чемпіонаті болею за Францію. К сожалению, украинские команды не участвуют. По красоте и результативности нравится Франция. Я футбол очень люблю, но, скажем так, поддерживаю свою маму. Она очень любит Рональда, и я с ней вместе, потому что мы всегда вместе смотрим. Ну, и поэтому Португалия и Рональда.